Уявіть собі, що ви відкриваєте старий, пожовклий від часу архівний документ. Йому 100, 200, а може й усі 300 років. Ви вчитуєтеся у вицвіле чорнило і раптом знаходите там прізвище свого предка. І в цей момент виникає дуже просте, але глибоке питання. А що воно насправді означає? Чому ваш рід Шевченко, Мельник або Бондар? Чому ви Коваль, Петренко чи Бойко? Це просто випадковий набір звуків, який одного дня якимось втомленим писарем було записано у папери. Чи за цим єдиним словом ховається реальна історія живої людини, яка ходила по цій землі задовго до нас? Можливо, у вашому прізвищі зашифровано ім'я прапрадіда. Можливо, його професія, про яку ви навіть не здогадувалися, або місце, звідки він тікав на нові землі. А іноді ця особливість зовнішності чи гостре прізвисько, яке причепилося до однієї людини, а стало іменем для тисяч її нащадків. Але тут є одна велика проблема. Далеко не все, що сьогодні розповідають про українські прізвища, є правдою. Ми звикли до простих міфів, нібито певне закінчення завжди означає одне й те саме. А за прізвищем можна буквально миттєво визначити, звідки походить ваш рід, і скласти генетичне дерево. Насправді, історія набагато складніша, драматичніша і цікавіша. Сьогодні на каналі Контури Історії ми розберемося, як українці отримували свої прізвища, що вони означають насправді, і чи може ваше прізвище розкрити таємницю ваших предків. Але перед тим, як ми з вами почнемо, коротке і дуже важливе оголошення. Зараз на каналі триває збір на професійний мікрофон, щоб якість звуку в наших наступних відео стала ще кращою. Завдяки вам ми вже зібрали 3850 гривень із необхідних 6000. Нам залишилось трошечки більше 2000. Я безмежно вдячний кожному, хто вже долучився. Реквізити я залишив в описі під цим відео. Підтримайте збір і давайте робити український історичний контент якіснішим разом. А тепер повертаємося у минуле. Щоб зрозуміти своє прізвище, потрібно почати з найпростішого питання. А коли взагалі українці їх отримали? Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Сьогодні нам важко уявити людину без прізвища. Воно зафіксоване всюди. У свідоцтві про народження, паспорті, на банківській картці чи в дипломі. Ми отримуємо його від батьків, передаємо дітям і сприймаємо як щось непорушне. Але для більшої частини людської історії все було абсолютно інакше. Більшість наших віддалених предків взагалі не мали спадкових прізвищ. Уявіть звичайне українське село 300 або 400 років тому. У ньому живе, умовно кажучи, 50 людей, і 10 із них звати Іванами. Якщо вам потрібно покликати якогось конкретного Івана, просто сказати ім'я, вже замало, бо може прибігти одразу 10 людей. Тому суспільство починає вигадувати додаткові маркери. Іван – син Петра, щоб зрозуміти, чий він. Іван Коваль за його роботою. Іван, який живе біля ставу за географією. Або просто Іван Лисий, за зовнішністю. Але це ще, і близько не є прізвище. Це лише тимчасова ідентифікація. Син Івана Коваля міг стати шевцем, і його вже називали Петро Швець. А онук взагалі міг переїхати в інше місто, і його починали називати Василем Полтавцем. І тут ми підходимо до першого великого міфу. Дуже часто можна почути, ніби сучасні українські прізвища існували ще за часів Русі. Це не так. У часи Русі прізвиська або родові назви мали лише вища князівська та боярська верхівка. Для більшості ж населення того часу це була абсолютна розкіш, у якій просто не було ніякої потреби. Коли ж ця система зламалася, перші постійні спадкові прізвища отримують феодали та шляхта у 14-16 столітті. Їм це було потрібно, щоб чітко зафіксувати право власності на землю та свої маєтки. Звідси виникають князівські та шляхетські роди – Острозький,
Збаразькі, Вишневецькі прізвища часто прив'язані до їхніх, власне, володінь. А ось для простих українців справжнім каталізатором стала козацька доба. Держава, армія та податкова система більше не могли існувати в хаосі. У знаменитому реєстрі війська Запорозького 1649 року, а це понад 40 тисяч козаків, ми вже бачимо величезне різноманіття прізвищ, які існують буквально і сьогодні. Там уже є і Петренки, і Ковалі, і сотні кумедних козацьких прізвиськ. Але остаточно процес завершився ще пізніше, у 18 та 19 столітті, коли Австрійська та Російська імперії, під владою яких опинилися українські землі, почали тотальний облік, запровадили обов'язкові церковні метричні книги, регулярні переписи населення та призов до армії. Імперській бюрократії потрібно було чітко знати, хто саме платить податки і хто має йти служити. Отже, наше прізвище – це не просто випадкова назва, це продукт розвитку суспільства та держави. І тепер, коли ми розуміємо, як і коли формувалася ця система, давайте розберемо першу, наймасовішу групу українських прізвищ. Ті, які виникли від імені вашого далекого предка. Якщо ви носите прізвище Петренко, Іваненко чи Павлюк, перша думка, яка виникає в голові, зазвичай дуже проста. Мій предок був Петром, Іваном чи Павлом. І справді, одним із найважливіших і наймасовіших джерел українських прізвищ були саме особові імена. Цей механізм працював безвідмовно, але він набагато цікавіший, ніж здається на перший погляд. Уявіть українське село кілька століть тому. У ньому живе чоловік на ім'я Петро. У нього народжується син, скажімо, Василь. Для сусідів цей хлопчик просто Василь, Петрів син. Але те, як саме це зрештою запишуть у документі, дуже сильно залежало від регіону, де жила ця родина. Якщо родина жила, допустимо, на Надніпрянщині, Полтавщині чи Київщині, до імені батька найчастіше додавали славнозвісний суфікс «енко». Так син Петра ставав Петренком, а син Івана – Іваненко. А от якщо ми перемістимося трошки західніше, на Волинь, Полісся чи Галичину, там діяли інші мовні правила. Там син того ж самого Петра, швидше за все, став би Петруком, а син Данила – Данилюком чи Данильчуком. На Прикарпатті чи Закарпатті ви частіше зустріли б закінчення «ів» чи «ишин», наприклад, Петрів або Іванишин. Але ця історія була б абсолютно неповною, якби ми з вами не згадали, тільки чоловіків. Бо в українській традиції величезна кількість прізвищ утворилася від жіночих імен. Уявіть ситуацію. Чоловік помер рано або пішов на війну і, на жаль, не повернувся. Головою родини стає жінка, вдова. Вона веде господарство, виховує дітей, судиться за межі поля, платить податки. І для всього села ці діти стають уже не дітьми покійного Івана, а дітьми Катерини, Марії чи Оксани. Так в українців з'являються прізвища Катеринюк, Марусяк, Оксанченко, Галенко або Надійчук. І це унікальна риса нашої історії, яка показує, яку сильну і самостійну роль відігравала жінка в тогочасному українському суспільстві. А тепер давайте розіб'ємо, мабуть, найбільший міф, пов'язаний із цією групою прізвищ. Ви, напевно, чули таке правило. Якщо прізвище закінчується на «енко» або «ук», це 100% означає син такого-то чоловіка. Звучить красиво і логічно, але перетворювати це на якийсь там універсальний закон – велика помилка. Чому? Бо в тогочасному суспільстві ці суфікси могли означати не лише кровну спорідненість, а й соціальну залежність. Уявіть майстра на ім'я Петро. У нього є молодий учень, підмайстер, якого віддали йому на навчання, з якоїсь зовсім інакшої родини. Цей бідний хлопець роками живе в хаті Петра, переймає ремесло, їсть за його столом,
Для сусідів він хто? Петренко на енко наголос. Тобто людина, яка належить до двору Петра. І коли цей хлопець виросте, писар може записати його Петренко, хоча його рідний батько, який-небудь Степан, взагалі з іншого кінця села. Або інша ситуація. Чоловік приходить жити в хату дружини. Ну, йде, так би мовити, зазяття сучасним сленгом. До свого тестя. В Україні це називалося піти в приймаки. Якщо тестя звали Данило, то зятя могли прозвати Данилюком. Ну, кого, власне, чого, власне, від Данила. Бо він тепер живе на господарстві Данила. Тому прізвище Петренко не дає нам автоматичного права сказати: ваш предок точно був сином Петра. Прізвище – це історичний слід. Слід, який потрібно вміти обережно прочитати. Але якщо ім'я могло дати людині прізвище, то інколи для цього взагалі не потрібно було жодного імені. Достатньо було лише того, чим ця людина заробляла собі на життя. А тепер уявіть зовсім іншу ситуацію. У вашому селі живе чоловік, якого всі знають як Коваля. Не тому, що це його офіційне прізвище в паспорті. Просто він кує коней, ремонтує плуги, робить цвяхи і фактично є єдиним майстром на кілька навколишніх сіл. Для односельців цього вже було достатньо. Його не кличуть просто Іваном, він Іван Коваль. І якщо це ремесло було настільки важливим для родини, що передавалося від батька до сина, через покоління ця професійна назва неминуче перетворювалася на прізвище. Саме тому серед українських прізвищ ми зустрічаємо колосальну кількість назв, пов'язаних із тим, чим наші предки заробляли собі на життя. Частина з них сьогодні очевидна кожному. Мельник тримав млин і молов борошно. Бондар майстрував дерев'яні бочки, діжки та відра, без яких не могло вижити абсолютно жодне господарство. Ткач працював із полотном. Швець шив та ремонтував взуття. До речі, якщо він шив одяг, то ставав вже ким? Правильно, кравцем. А гончар працював із глиною. Але є десятки українських прізвищ, за якими ховаються абсолютно забуті сьогодні, але надзвичайно шановані колись професії. Подивіться на свої прізвища уважніше. Якщо ви Стельмах, це означає, що ваш предок був геніальним майстром із виготовлення возів, саней і коліс. Це була складна інженерна робота того часу. Якщо ви Бортник, ваш рід пов'язаний із дуже давнім промислом, збиранням дикого меду в лісах ще до того, як з'явилися сучасні пасіки. Прізвище Кушнір означає, що прадід вичиняв хутро і шив кожухи, без яких українські зими пережити було просто неможливо. А якщо ваше прізвище Гутник чи Скляр, ваші предки працювали на гутах, старих мануфактурах, де при неймовірних температурах видували скло. І не лише ремесла ставали прізвищами. Якщо ваш предок постійно їздив у Крим по сіль чи, допустимо, рибу, його могли прозвати Чумаком. Якщо ж він займався управлінням в селі чи місті, з'являлися такі прізвища, як Війт, сільський староста, писар або титар, людина, яка завідувала церковним майном. Сьогодні це звичайні прізвища, а колись це був статус. І ось тут ми підходимо до ще одного потужного руйнування міфів. Багато хто з нас, побачивши людину з таким самим прізвищем, думає: о, можливо, ми далекі якісь родичі? Якщо це прізвище походить від професії, швидше за все, що ні. Справа в тому, що коваль, мельник чи ткач були потрібні в кожному українському селі від Закарпаття до Слобожанщини. І в кожному з цих сіл незалежно один від одного виникали свої ковалі. Сьогодні сотні тисяч українців мають прізвище Шевченко, що, нагадаю, походить від слова «швець». Але вони не мають жодного спільного предка. Їх об'єднує лише те, що 300 років тому їхні абсолютно різні прапрадіди
займалися однією і тією ж самою роботою. Тож для справжньої генеалогії одного прізвища недостатньо. Воно не доводить вашого споріднення з відомими людьми. Але що було робити суспільству, якщо людина не мала якоїсь унікальної професії і не була сином місцевого майстра? Що, якщо вона просто прийшла в село, звідкись іще? І саме тут, у наших прізвищах, назавжди відбилася географія. А тепер уявімо зовсім інший сценарій. У село приходить чужа людина. Місцеві жителі не знають ні її батька, ні діда, тому назвати її Петренком, вони просто не можуть. Вона ще не встигла проявити себе в якомусь ремеслі, тому вона і не коваль. Зате місцеві точно знають одне – ця людина прийшла звідкись. І для тогочасного суспільства цього було цілком достатньо, щоб дати прибульцю назву, яка згодом перетвориться на прізвище цілого роду. Найпростіший варіант, коли людину називали за містом чи містечком, з якого вона переселилася. Якщо чоловік прийшов із Коломиї, для нових сусідів він ставав ким? Коломийцем. З Полтави – полтавцем, з Умані – уманцем, з Канева – канівцем. Іноді в прізвищі фіксувалися цілий регіон. Так з'явилися волинці, подоляни та галицькі. Правда, яке гарне прізвище. Але найцікавіше починається тоді, коли ми дивимося на прізвища, які нібито вказують на національність. І тут ховається ще один величезний міф. Сьогодні в Україні живуть десятки тисяч людей із прізвищем Литвин або Литвиненко. Перша логічна думка – мій предок був литовцем. Насправді майже 100% ні. У давній українській традиції литвинами називали не етнічних литовців, а жителів Великого князівства Литовського. Насамперед, предків сучасних білорусів, а також українців із Полісся чи Чернігівщини. Якщо такий чоловік переселявся південніше на Київщину чи Полтавщину, місцеві називали його Литвином, бо він прийшов з литовського боку. Така ж історія з дуже популярним прізвищем Волошин або Волощук. Волощина – це історична назва територій сучасної Румунії та Молдови. Але це не означає, що кожен Волошин є румуном. Так могли прозвати українці, який просто певний час жив на тих землях, був там на заробітках або переселився звідти, тікаючи від війни. Так само працювали і внутрішні назви. Якщо житель Карпат спускався жити на рівнину, місцеві одразу бачили, що він інакший, він інакше говорив, інакше одягався, і його просто називали Бойко, Гуцул або Лемко. Для його рідного гірського села така назва не мала абсолютно жодного сенсу. Там усі бойки. Але на новому місці вона стала унікальним маркером, а потім паспортом для його нащадків. І це, мабуть, найемоційніша річ у таких прізвищах. Прізвище зберігає пам'ять про міграцію, про яку сама родина вже буквально давно забула. Ваш предок міг переїхати 300 років тому, його діти народилися на новому місці, онуки вже не знали, звідки прийшов їхній прадід. Сама пам'ять родини стерлася, але слово, записане у ваших документах сьогодні, досі пам'ятає ту далеку дорогу. Але що було робити, якщо в селі жили двоє місцевих Іванів, які мали однакове ремесло? Як їх було розрізнити? Відповідь дуже проста. Людям достатньо було просто подивитися на них. А тепер переходимо до, мабуть, найколоритнішої групи українських прізвищ. Уявіть ситуацію. В селі живуть два Івани. Вони обидва хлібороби, носять однакові свитки і живуть на одній вулиці. Як їх розрізнити в повсякденному житті? У сусідів немає часу вигадувати складні якісь там певні конструкції. Вони дивляться на людину і дають їй прізвисько, яке миттєво чіпляється і вказує на її головну особливість. Так з'являються прізвища, пов'язані із зовнішністю, поведінкою, характером чи звичками.
Кривий, лисий, білий, чорний, малий, товстий. Сьогодні деякі з цих слів можуть звучати дещо різко чи навіть образливо. Але для людини кілька століть тому це був просто найпростіший, найнаочніший і позбавлений будь-якої злості спосіб її ідентифікувати. Уявіть собі, колись жив конкретний чоловік із темним волоссям, якого сусідські діти звали Чорним. Минули роки він помер, але його діти, а потім і онуки продовжували носити це прізвище, хоча наступні покоління могли бути вже зовсім русявими чи навіть, можливо, там блондинами. Прізвище перестало описувати конкретну людину і почало розповідати історію роду. Так само працювали назви, запозичені з тваринного чи рослинного світу: вовк, заєць, ведмідь, соловей, дуб. Це зовсім не означає, що ваш далекий предок якимось містичним чином походив від вовка чи розмовляв із птахами. Просто суспільство помітило в ньому якусь яскраву рису. Хтось був таким же моторним, як, допустимо, зайчик, а хтось мав настільки потужний голос, як соловей у гаю. Але справжню скарбницю таких прізвиськ нам залишили козацькі документи. Якщо ви відкриєте реєстри війська Запорозького, ви побачите там речі, які змусять вас щиро посміхнутися. Козаки шанували влучне і гостре слово. Тому в історичних документах легко знайти людей із прізвищами: не пий вода, убий вовк, задуй вітер, не треба, Вернигора. Багато з цих прізвиськ із часом трансформувалися у звичайні, звичні нам прізвища, якими сьогодні користуються мільйони українців, навіть не замислюючись, яке кумедне, бойове чи іронічне значення за ними колись ховалося. І тут ми знову повертаємося до важливої пастки. Сьогодні надзвичайно популярно розказувати в інтернеті красиві легенди про кожне таке прізвисько. Мовляв, якщо ваш прадід був задуй вітер, то він точно був супергероєм чи таємним розвідником у степу. Ні, не треба вигадувати романтичні міфи там, де їх немає. Найчастіше це було просто влучне вуличне прізвисько, яке врешті зафіксував писар під час чергового перепису. Бо між тим, як людину жартома назвали в селі, і тим, як її нащадків офіційно закріпили в імперських документах, лежала прірва часу. І саме про те, як державні машини та різні імперії назавжди змінювали, перекручували чи русифікували наші прізвища, ми поговоримо з вами далі. Але є ще одна річ, про яку ми сьогодні майже не замислюємося, коли дивимося на своє прізвище. Наше прізвище – це далеко не завжди точна копія того слова, яким колись називали предка. Між реальною людиною в селі та сучасним написанням її прізвища у свідоцтві стоїть ціла армія посередників: сільський священник, писар, волосний чиновник, суддя чи військовий реєстратор. І, що найголовніше, інша мова офіційних документів. Уявіть українську родину, яка протягом століть живе на одній і тій самій землі. Вдома, у побуті, їхні прізвища вимовляють по одному. У церковній метричній книзі, яку веде священник, його записують на свій лад. А через кілька десятиліть з'являється новий державний документ уже зовсім іншою мовою. Особливо драматичною ця історія стала на українських землях, які століттями розділені між різними державними машинами. В Австро-Угорщині документи велися за одними адміністративними правилами на латинський чи німецький вплив. У Російській імперії діяли зовсім інші циркуляри, де українські прізвища масово русифікувалися, отримували закінчення ов, єв чи ін, або просто перекручувалися на російський манер. А згодом прийшов радянський період із його паспортними столами, де чиновники часто робили помилки через неуважність або записували прізвища просто на слух. І через це виникає величезний страх, із яким стикається кожен, хто починає шукати своїх предків в архівах. Людина відкриває документ 19 століття і бачить, що прізвище її прадіда записане інакше. Одразу виникає паніка. Боже, це що, інша родина? Ми знайшли когось чужого?
Ні, спокійно. Якщо в архівних документах прізвище вашого предка написане інакше, це зовсім не означає, що це інший рід. Це найчастіше означає лише те, що писар написав так, як почув, або так, як вимагала тогочасна державна інструкція. Але тут важливо не впасти в якусь зовсім інакшу крайність. На кожну відмінність у документах варто автоматично списувати на злочинну русифікацію чи свідому змову. Іноді це просто діалектна вимова або звичайна людська помилка писаря, який не мав паспорта і записував слова зі слів селянина. Саме тому справжня робота з родоводом це не пошук одного красивого сайту чи історії прізвища. Це порівняння десятків документів, імен, дат і географічних точок. Бо одне ізольоване прізвище саме по собі не дає якоїсь остаточної відповіді на головне питання. На те саме питання, яке ми часто ставимо собі на початку. Чи можна, просто подивившись на своє прізвище, точно визначити, звідки походить ваш рід? Давайте розберемося з цим міфом раз і назавжди. І отут ми підходимо до найголовнішого розвінчення усього нашого відео. Давайте скажемо це прямо і чесно. Ні. Одночасно подивитися на своє прізвище і з повною впевненістю назвати «мій рід походить звідти-то, а всі мої предки робили те-то» неможливо. Це псевдонаука. Якщо ви Шевченко, це абсолютно не означає, що ви родич Тараса Григоровича Шевченка. Що всі інші Шевченки на планеті є вашими далекими родичами. І якщо ви Коваль, це не доводить, що у вас був один загальний прадід Коваль на всю там якусь область. А якщо ваше прізвище звучить дуже специфічно, воно все одно не дає залізобетонного доказу ні вашої етнічності, ні конкретного села, звідки все почалося. Чому я на цьому так впевнено наполягаю? Тому що довіра до нашої історії набагато важливіша за гарні, але вигадані казки. Прізвище – це не генетичний тест і не готове родове дерево. Прізвище – це лише підказка. Вона дає вам напрямок для пошуку. Воно каже, зверни увагу, можливо, твої предки колись жили на Західній Україні. Або поцікався старими ремеслами свого краю, чи шукай у документах старе ім'я цього прадіда. Для цього потрібні документи, метричні книги, де записані народження, шлюби та смерть. Церковні сповідні розписи, ревізькі казки та переписи населення. І найголовніше – нерозривний ланцюжок поколінь. Документ за документом, рік за роком, від вас до вашого батька, від батька до діда і далі вглиб століть. Звісно, самостійно сидіти в архівах чи замовити онлайн-пошук – це титанічна праця. Якщо ви хочете замовити професійне дослідження свого родоводу і маєте на це ресурс, я раджу звернутися до фахівців. Наприклад, переглянути сторінку Пращур у TikTok. Вони професійно займаються генеалогічними пошуками, архівами та дослідженнями на замовлення і публікують чимало цікавих кейсів про те, як ці пошуки взагалі виглядають зсередини. Бо справжня генеалогія починається не з питання, що означає моє прізвище. Вона починається з питання, хто конкретно був моїм прадідом у 1900 році, де він жив і як звали його батьків. І коли ви знаходите ці відповіді, ваше прізвище перестає бути просто випадковим словом у паспорті. Воно оживає. І, можливо, саме в цьому полягає головна магія прізвища. Ми звикли сприймати його як звичайне формальне слово, яке просто надруковане в паспорті. Але колись це слово було живим голосом. Це був мельник, який працював біля річки. Це був коваль, чий молот кував майбутнє селу. Це був Петро, чий син став Петренком. Людина, яка прийшла з далекого міста, чи чоловік із прізвиськом, яке пережило його на століття. За сотні років вимова змінювалася, писарські букви перекручувалися, держави падали, кордони перекроювалися, а родини переселялися. Але ваше прізвище вистояло, воно пройшло крізь усе це і дійшло саме до вас. Тому наступного разу, коли ви подивитеся на своє прізвище, не сприймайте його просто як набір літер. Подумайте про те, якою довгою дорогою воно йшло до вас. І я хочу попросити вас про одну важливу річ.
Не соромтеся, напишіть своє прізвище в коментарях. Розкажіть, які найцікавіші версії чи родинні легенди про його походження ви чули у своїй родині. Давайте подивимося, скільки унікальних історій і доль ховається під цим відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал Контури Історії, підтримайте наш збір на якісний звук і до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе. Я розпочну, давайте, мабуть, першим напишу своє прізвище відео. Мене звати Назар, прізвище моє Климко. Я є автором цього YouTube каналу. Бувайте, тримайтеся і побачимося з вами в наступних відео. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.